У міськраді вшанували ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. У мерії подякували героям, які, ризикуючи здоров'ям, усували наслідки аварії. Більше як 30 чоловік нагородили почесними медалями захисника вітчизни та медалями за жертовність та любов до України. Також пообіцяли надалі підтримувати родини ліквідаторів фінансово. В 2017 году мы увеличили финансирование соответствующих программ социальной защиты еще дополнительно на 1 000 000 гривен. И в дальнейшем будем уделять всемерное, всеобъемлющее внимание вопросам социальной защиты ликвидаторов, их семей и вдов. Я часто выступаю в школах, в разных учреждениях. Мне приятно, когда нас не забыли, самое главное. Самое главное, не забыли.